Шановні депутати, я на трибуну зараз вийде інакше чоловік, який зачитає, бо це спільний проєкт рішення. Я, якщо можна, я скажу пару слів іменно по цьому зверненню. Всі ми знаємо, що милосердний і найкращий уряд на сьогоднішній день зробив добрий жест і подарував нам під ялинку досить цікаві і значно завищені ціни на природній газ і доставку цього ж самого газу по тих трубах, які частково оплачувалися людьми. Звернення, які ви маєте, я трошечки його підкоректував у зв'язку з тим, що коли я його подавав на розгляд, не розгляд, а на затвердження, на те, щоб внести його на сесію, поступили деякі зміни, які уряд прийняв 18 січня. Тому воно дещо підкоректовано, я попрошу одного з співдоповідачів по цьому питанню. Є такий чоловік Гаврон Віталій, голова Долинської спілки учасників і інвалідів АТО, зачитати саме цей текст. Я вас прошу підтримати його. Бо шановні колеги депутати, не заперечуйте, правда? Бо доповідач написаний Сливчук Тарас. Дякую. Нема заперечення депутатів, будь ласка, пане Віталій. Доброго дня, шановні депутати. Президентові України, прем'єр-міністру України, голові Верховної Ради України, голові комісії МКРФ КП, голові Івано-Франківської ОДА. Звернення Долинської міської ради щодо антинародного підвищення тарифу на послуги розподілу природного газу. Чергові олігархічні клани хочуть збагатитися на зубіднілому українському народові. Товариства, засновниками та власниками істотної частки, яких є не тільки держава, надають послуги по транспортуванню газу без найменших затрат на створення газотранспортної системи України. Люди витрачали особисті кошти для проведення газових ліній для своїх громад та були зобов'язані передати їх безкоштовно у власні газові компанії. Модернізація існуючих газотранспортних ліній проводиться також за рахунок споживачів через розробку дороговартісних технічних умов для підключення до оновлених ліній. Сьогодні держава зобов'язує сплачувати непомірну ціну приватним структурам за використання того, що люди збудували за власний кошт. Постановою МКРФ КП номер 2772 від 30.12.30 року було заплановано збільшення вартості послуг по доставці природного газу для акціонерного товариства «Оператор газорозподільної системи Івано-Франківськ ГАЗ» майже на 66%. З 1 гривні 38 до 2,29 гривень, що мало стати однією з найвищих по всій Україні. Після численних та масових акцій протесту, які відбулися по всій Україні, уряд встановив граничний тариф на транспортування газу на рівні 1,79 гривень за метр кубічний, що на 30% відсотків більше від попередньої ціни. Нещодавно прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 25 від 18.01.21 року передбачає зниження ціни природного газу до 6,99 гривень за кубічний метр з 1 лютого 2021 року на період дії карантину, але не довше, ніж до 31 березня 2021 року. Така ціна є непосильним тягарем для більшості населення, оскільки є майже в 2,5 рази вищою за ціну, яка мала б бути 6 місяців назад. Дані рішення є імітацією боротьби з олігархами, а скорочення видатків у державному бюджеті на 2021 рік на виплату пільг та житлових субсидій призведуть до збільшення тих, хто опиняється на межі виживання, зростання соціального напруження та масових акцій протесту. Тому вимагаємо накласти річний мораторій на підняття тарифів транспортування природного газу, вартість природного газу, водопостачання та світла. Ініціювати на державному рівні невідкладні антикризові рішення, спрямовані на зниження цін для населення на енергоресурси і житлово-комунальні послуги. Забезпечити при встановленні тарифів на послуги газорозподільного природного газу, дотримання закону України про житлово-комунальні послуги, стаття 3, у частині регулювання цін на житлово-комунальні послуги з урахуванням соціально-економічного розвитку відповідного регіону. Розробити механізм обмеження націнки постачальників газу на транспортування, прив'язавши її до ціни транспортування НАК «Нафтогаз». За час дії тимчасового мораторію на підвищення цін на газ
та на його транспортування розробити чіткий та адекватний механізм функціонування ринку газу в Україні, що включатиме можливість будь-яких зловживань постачальникам монопольних становищам, яке призводить до підвищення цін для населення. В найкоротші строки розробити та прийняти закон про продовження єдиної державної системи моніторингу виробництва, постачання, транспортування, споживання та оплати за паливно-енергетичні ресурси, комунальні послуги. Надати інформацію про власників, засновників та кінцевих бенефіціарів товариства з обмеженою відповідальністю «Івано-Франківськ ГАЗ-БУД», а також акціонерне товариство «Оператор газорозподільної системи «Івано-Франківськ ГАЗ». Прошу підтримати. Звернення щодо скасування рішення НКРЕКП номер 2772 від 30.12.2020 року про збільшення вартості послуг по доставці природного газу для ТЕ-оператора розподільчої системи «Івано-Франківськгаз» із тими змінами, які будуть погоджені з земельним відділом щодо плати за землю. Хто за, прошу голосувати, прошу визначати. Дякую. За 25 рішення прийнято.